На якій підставі ви поспилюєте дерева? Ви садили ті дерева, що ви їх зрубали? Я теж перепрошую. Ні, ви не лучанин. Ви знищуєте лут. Це вандалізм, це зробити, що ви зараз зробили. Пішли на сонечко. Люди добрі, пішли на сонечко. Так, пішли на сонечко. На сонечко пішли, не зрубали. Де тепер наші пішли? Ми втрачати свідомість, будемо їх убити. Я перепрошую. На сонце, йдемо на сонце. 45 депутатів, ганьба вам, ганьба! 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 Буде знайдемо, так же, як і всіх ваших. Ви знаєте, дерево літом зрубати, це просто знищення. Це як людину вбити. Це знищили. Де наші екологи? Де наша партія зелена? Де? По проекту передбачається реконструкція повністю всієї вулиці Лесі Українки. Розпочинаючи з тої проблеми, яка на сьогоднішній день є, із зливової каналізації, яка практично вся розвалена, стовп всієї, ви бачите, решітки провалюються і так далі, просідає. І завершуючи фасадами тих будинків, які необхідно буде відремонтувати. Це дуже добре. Плюс заміна бруківки, заміна дерев на нові, хороші дерева, які висотою. Послухайте, будь ласка. Які виростуть, то зараз пройде. Ми вам покажемо зараз все. Ви бачили проєкт? Бруківку, стелі, міняйте каналізацію, ну не трогайте дерев. Ви мерви повинні захищати. Ну так от послухайте, я захищаю і буде ще красивіше, як є. Нам не треба плитку, нам треба зелень. Цього року запропоновано зробити реконструкцію від Кривого Валу до кінця, до театрального майдану. Тут має бути, якщо перше питання по деревах, має бути рядова посадка вже великомірних дерев. Тобто це будуть або клен, липа, або гліб. От вони показують, які вони. Нам такі не треба дерева, такі на полі. Ми таких не хочемо. Яка вартість цього проєкту? Покажіть. Весь проєкт від Кривого Валу до вулиці Лесі Українки Житомира до 9 років. Я вважаю, що проєкти треба реалізовувати грамотно, так як це робиться в Європі, в усьому світі, навіть вже в нашому Києві. Навчилися нормально реалізовувати такі проєкти. Якщо потрібно замінити дерева, між старими деревами садяться нові дерева. Коли нові дерева підростають, достатньо дають тіні. Старі дерева прибираються. Це поширена практика, як скрізь використовується. Ми прагнемо, щоб наше місто залишилось зеленим. Оці дерева, які я так думаю, що люди змінять свою думку. Чому? Тому що ми прийняли рішення і зачіпати більше дерев, ну тобто зрізати більше дерев ми не будемо. Ті, які туди залишилися на осінь, я думаю, напевно, на кінець вересня, ми посадимо ті дерева, які передбачалися по проєкту. Люди побачать різницю, я впевнений на 90%, що люди приймуть рішення.